У Прилуках продовжують вакцинувати від коронавірусу. Якщо ще тиждень тому охочих щеплювали фахівці мобільної бригади з міста Чернігова, то починаючи із 13 березня вакцинацію здійснюють медичні працівники Прилуцького міськрайонного центру первинної медико-санітарної допомоги. Ми проходили навчання 11-12 березня на базі обласної лікарні в місті Чернігові. Два врача і три медсестри. Проходили навчання для проведення вакцинації. Получили сертифікати і тепер працюємо. Наразі триває перший етап вакцинації. Медики первинки щеплюють своїх колег, які працюють з хворими на ковід, бригади швидкої допомоги, співробітників лабораторій. Це йдуть медпрацівники обласної больниці, районної больниці, дитячий, стоматологи. Щоб зробити щеплення протягом 4 днів, до первинки завітало близько 80 осіб. Найбільший потік бажаючих спостерігався у перші дні вакцинації, зауважили медики. Ми почали вихідні, тому що менше людей вихідної в поліклініці, тому ми можемо спокійно вести роботу, тому що як тільки зробив вакцину, чоловік має знаходитися півчаса під моїм присмотром, під присмотром лікаря. Тому краще це робити, коли менше народу больних. Обов'язковою процедурою перед вакцинацією є огляд пацієнта. Разом із тим, охочий щепитися повинен заповнити інформовану згоду на введення препарату Covishield. Перед тим, як зробити вакцину, заповняється інформована згода, що людина згодна на прививку. Я питаю, які є жалоби на сьогоднішній день, і зміряємо температуру. Дати згоду на вакцинацію та щепитися під час першого етапу мають можливість і категорії населення та професійних груп, які мають ризик захворюваності. Один флакончик відкривається на 10 чоловік. Якщо вдруг, і він може бути тільки відкритий 6 часов. Тому, якщо хтось не з'явився по різним причинам, то ми визиваємо пенсіонерів старше 65 років, хто вже записався на вакцину, або тих працівників, які зв'язані з громадськими організаціями, які роблять громадські організації. Станом на 16 березня у Прилуках щеплення від коронавірусу зробило близько 200 осіб.